Вітаю! Час новин на АТР. Сьогодні 10 лютого, середа, це 714-й день анексії Криму. У Керчі заборонили торгувати свининою і ковбасою на ринках. Підприємці зазнають збитків і можуть збанкрутувати. Вони не розуміють, чому цими продуктами можна торгувати в магазинах, а на ринку ні. Люди безрезультатно зверталися до міського керівництва і місцевої ветеринарної служби. Підприємці шукали допомоги у політичних партій, направляли листа до прокуратури і збираються надіслати відеозвернення до центральних телеканалів. И так доведены до отчаяния. Они готовы пойти на крайние меры, то есть вплоть до того, что там перекрыть дороги, там, блокировать рынок. Если же работают магазины, следовательно, работает рынок. Мы такие же налогоплательщики, как и хозяева магазинов. Вот. И мы несем потери, и мы должны кормить свои семьи. А чем? Очень бы хотелось, чтобы наши требования были услышаны. В первую очередь пересмотрен вот этот закон 1980 года. Это что за абсурд? Как можно пользоваться какой-то инструкцией 1980 года? Мы не хотим остаться безработными. У Криму боротьба з їжею набирає обертів і перебуває промислових масштабів. Влада Керчі закупить крематорії для знищення продуктів стихійної торгівлі. Як повідомляють в Керченській адміністрації, через африканську чуму свиней стихійна торгівля стала небезпечною. Тому вирішувати проблему будуть оперативно і спільними зусиллями влади, ветеринарів і правоохоронців. Зараз в Криму введений режим надзвичайної ситуації у зв'язку із спалахом африканської чуми свиней. Сім'я Ельвіни Разакової, можливо, буде судитися з російським телеканалом Russia Today. За словами адвоката Еміля Курбетдінова, мова йде про сюжет, в якому висловили думку, що зникла дівчинка стала членом терористичної організації ІДІЛ. Родина Ельвіни розглядає питання подачі позову до Russia Today і про захист честі і гідності, написав адвокат в Фейсбуці. Напередодні стало відомо, що 16-річна Ельвіна Разакова, яка була в розшуку з 13 січня, знайшлася в Краснодарі. Да, нашлась дома, в Краснодаре там какая-то подружка пригласила ее, и, как обычно у детей бывает, поехала там, романтика какая-то глупая детская. Я привез ее. Полиция покоя не дает, хочет сейчас вызвать ее сразу на опрос какой-то. Окупаційна влада оголосила на півострові мобілізацію. Під неї потрапляють і кримські татари. Як повідомляє видання «15 минут» з посиланням на незалежні джерела, в північних районах Криму чоловіки до 50 років мають з'явитися до військкомату для проходження 3-місячної перепідготовки. У селах працівники військкоматів ходять по дворах і особисто вручають повістки. Відомі випадки, коли до кримського татарина, який перебуває в Судаку, а прописаний в Джанкойському районі, подзвонили з Джанкойського військкомату і сказали до 21:00 прибути з речами. У Сімферополі співробітники військкомату прийшли вранці на роботу до військовозобов'язаного чоловіка і провели його з собою. І це не поодинокі випадки. Повістки вручають кримським татарам і при в'їзді на півострів. Зі Старого Криму повідомляють, що військкомати викликають школярів 15-16 років. Протягом останніх 3 діб між Джанкоєм, Армянськом і Красноперекопськом активізувалося пересування військової техніки. Як відомо, війська всього Південно-військового округу Російської Федерації були приведені в повну бойову готовність. Напередодні був піднятий по тривозі в рамках раптової перевірки боєготовності полк винищувальної авіації протиповітряної оборони. На аеродромі Бельбек готували літаки Су-27 до виконання навчально-бойових завдань. Получили команду на приведение полка в боеготовность полная, приступили к выполнению мероприятий согласно плану, готовы к выполнению задач по предназначению. То есть сейчас выполняем мероприятия по приведению в боеготовность полную. В зоні проведення антитерористичної операції не припиняються атаки з боку проросійських бандформувань. Впродовж доби терористи 45 разів відкривали вогонь в бік українських захисників. Опорні пункти сил АТО в районі Мар'їнки ворог обстрілював з гранатометів різних систем та стрілецької зброї. В районі тимчасово окупованої Горлівки противник відкривав вогонь з мінометів та гранатометів по українських позиціях в Зайцевому та Майорську. Неспокійно було і в передмісті Донецька, де окупанти з гранатометів та великокаліберних кулеметів обстріляли наші позиції в Пісках, Опитному та Авдіївці. На Маріупольському напрямку бойовики активізувалися біля Талаківки та Широкіного. Тут наші позиції піддалися мінометному обстрілу.
Також ворог застосував тут гранатомети та стрілецьку зброю. Відносна тиша зберігалася лише на Луганському напрямку. На Луганщині Служба безпеки України затримала бойовика терористичної організації ДНР. Зловмисник приєднався до терористів у липні минулого року. Під командуванням ватажка бойовиків на прізвисько Каспер перебував на блокпостах поблизу селища міського типу Тельманове. Охороняв військову техніку підрозділів зв'язку російських військ. Через відсутність дисципліни та в угрупуванні та поширення алкоголізму серед терористів він розчарувався в ідеях так званої Новоросії. Залишив військову частину і виїхав до Росії. Згодом повернувся на Україну. Меня зовут Руслан, я житель Краматорска. С июля 2015 года я находился в городе Тельманово, 6-я рота 2 СБ. Занимал должность рядовой. В нашей роте были в основном люди с Краматорска, с Донецка, а также россияне. В нашу должность входило охранять российскую военную технику, связанную со связью. У нас была российская форма с знаками различия Новороссия. На вооружении у нас было также российские БМП и автоматы Калашникова. В последнее время в подразделении начался бардак. Там со скуки все постоянно пили, напивались, употребляли наркотики. Я оставил подразделение, после этого я выехал в Россию, в Краснодарский край. Там не нашел работу, я вернулся в Украину. Я обращаюсь к своим знакомым, которые воюют в ДНР. Донбассу нужен мир, поэтому бросайте свое оружие и возвращайтесь домой. У сірій зоні під Мар'їнкою, не доїжджаючи до українського блокпоста, на міні підірвався мікроавтобус. 3 загиблих і 1 поранений житель Макіївки. За фактом підриву пасажирського автобуса біля КПП Новомихайлівка розпочати кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Компанія «Кока-Кола» знову оконфузилася. Цього разу із прапором України. Французьке представництво компанії «Кока-Кола» опублікувало календар із розкладом чемпіонату Європи з футболу 2016. На календарі зобразили полотнище українського прапору, перевернувши кольори. Знизу синій, а згори жовтий, повідомляють українські новини. Раніше «Кока-Кола» опублікувала карту Російської Федерації з тимчасово окупованим українським півостровом Крим, через що розгорівся гучний скандал, після чого компанія вибачилася і прибрала карту. Грецький режисер Ангелос Сідератос збирається поставити в Криму античну антивоєнну п'єсу. На прес-конференції в Сімферополі діяч культури заявив, п'єса «Троянки» має глибокий антивоєнний сенс. Постановку покажуть в Сімферополі. Сідератос сподівається поставити п'єсу в античному театрі Херсонеса, а потім показати її на міжнародній арені. У постановці задіяні актори російського драмтеатру, але керувати процесом будуть греки. Постановник – противник модернізму на сцені. Хоче зберегти всі канони класичної грецької п'єси. Прем'єру збираються зіграти в липні. Мои намерения поставить важный художественный проект, из него сделать событие. Я считаю, что это останется наследием, этот продукт, этот проект останется наследием как Крыма, так и Греции. Наразі це всі новини. Дивіться наступні випуски «Заман», залишайтеся з ЗТР. До побачення.